Вранці одна година краще, ніж дві ввечері, говорить народна мудрість. А справді, навіть вчені довели, що на початку дня продуктивність у рази більша, адже організм відпочив, а в голові ясні та свіжі думки. Ми ж з командою «Ранку по-київськи» завжди докладаємо максимум зусиль для того, аби кожен ваш день починався із позитиву, бадьорості та добірки найсвіжішої інформації. Ну і, власне, цим будемо займатися і сьогодні у середу, 27 квітня, і найближчі 2,5 години радимо провести у нашій компанії. Зокрема, ви дізнаєтеся про таке. Спорт у столиці стає доступним кожному охочому. Маєте бажання займатися фізичною активністю? Тоді разом з Олексієм Трофимовим, заступником директора Департаменту освіти і науки, молоді та спорту, начальником управління сім'ї, молоді та спорту КМДА, розповімо, де можна безкоштовно ставати справжнім чемпіоном. Професійний погляд на фінанси, коливання курсу, а також метаморфози вітчизняних банкнот. Про це і не тільки під час інтерв'ю з економістом Всеволодом Степанюком. Продовжимо готуватися до Великодня разом з «Ранком по-київськи» з етнографом Оленою Громовою. Поговоримо про Чистий четвер і Страсну п'ятницю, їхні традиції та прикмети. А ще порадимо, як прикрасити до свята власну оселю. Художник-декоратор Оксана Ягодка навчить вас робити Великодні вінок. Із ексклюзивних сюжетів наших журналістів ви дізнаєтесь про те, чому дітей варто вберігати від надмірного вживання солодощів. Ірина Большакова зібрала висновки лише фахових лікарів. А ось Андрій Нєшин вирішив спробувати підзаробити в інтернеті. Чи приносить мережа статки, довідаєтеся із його репортажу. Також Андрій сьогодні відповідає за прямі включення. Він вже на локації і незабаром розповість про старт нового сезону вільних бібліотек. Тож радимо прокидатися разом із нами, а також з Юлією Боднар. Вона вже готова поділитися добіркою свіжої та актуальної інформації. Ми ж з Настею зичимо вам доброго ранку і стартуємо у бадьорий ефір середи. Доброго ранку про всі найактуальніші події, з якими сьогодні прокидається Україна та столиця. Зокрема, ви традиційно дізнаєтеся першими. Почнемо із подій на сході країни. Отже, минула доба в зоні АТО не пройшла без втрат для українських військових. Один боєць загинув, ще п'ятеро отримали поранення. За повідомленням штабу, протягом вчорашнього дня бойовики 10 разів обстрілювали позиції Збройних сил. В районі Авдіївки проросійські найманці вели вогонь з мінометів калібру 82 мм. Поблизу Мар'їнки та Новотроїцького противник застосував стрілецьку зброю та ручні протитанкові гранатомети. Також наші опорні пункти потрапили під вогонь озброєння БМП, великокаліберних кулеметів та ворожих снайперів. В районі Красногорівки було зафіксовано використання бойовиками автоматичного станкового гранатомету. Поблизу Мар'їнки бойовики вели вогонь в бік українських підрозділів зі стрілецькою зброєю та ручних протитанкових гранатометів. Наші позиції біля Новотроїцького також були обстріляні зі стрілецькою зброєю. Було неспокійно і на Луганщині. Так, в районі Станиці Луганської російсько-терористичні бандформування вели вогонь по підрозділах Збройних сил України зі стрілецькою зброєю, великокаліберних кулеметів та гранатометів. Меджліс кримсько-татарського народу працюватиме у надзвичайному режимі. Про це заявив голова представницького органу кримських татар Рафат Чубаров. За його словами, головний офіс Меджлісу тепер буде в Києві. Нагадаю, учора підконтрольний Росії Верховний суд Криму ухвалив заборонити діяльність Меджлісу на території анексованого півострова як екстремістської організації. Офіційний Вашингтон вже висловив стурбованість у зв'язку з таким рішенням та пообіцяв продовжувати санкційний тиск на Росію, поки вона не звільнить Крим. Про це заявив заступник речника Держдепартаменту США Марк Тонер. Він наголосив, що рішення про заборону Меджлісу є неправомірним і позбавляє кримських татар останнього представницького органу, який вони мали в окупованому Криму. 40 мільйонів євро на зведення укриття на ЧАЕС виділила Рада директорів ЄБРР. Угоду про виділення коштів напередодні підписав президент Петро Порошенко із Європейським банком реконструкції та розвитку. Він зазначив, що країни Великої Сімки також готові виділити додатково на реалізацію чорнобильських проєктів 45 мільйонів євро. Ще майже 2,5 мільйони надійде від інших донорів. Петро Порошенко подякував державам-донорам, міжнародним та громадським організаціям, які допомагали і продовжують допомагати Україні долати наслідки однієї із наймасштабніших техногенних катастроф в історії людства.
Підписані документи щодо виділення Європейським банком реконструкції та розвідку додаткових коштів на добудову сховища відпрацьованого ядерного палива стануть ще одним кроком нашої спільної праці. Будівництво нового безпечного конфайменту, який велетенським куполом накриє саркофаг, так само фінансується за рахунок коштів фонду Чорнобильського укриття. Європейського банку реконструкції та розвитку. І цей фонд на сьогоднішній день, вкладником якого є 25 країн. Поліція затримала двох чоловіків, які влаштували стрілянини по правоохоронцях в Оболонському районі Києва учора ввечері. Про це повідомив керівник головного управління Нацполіції столиці Андрій Крищенко. За його словами, під час перевірки документів у двох підозрілих осіб один із чоловіків відкрив вогонь з травматичної зброї, легко поранив поліцейського і спробував утекти. За ним було організовано переслідування. Через 20-30 хвилин встановили місце його знаходження. Злочинець був заблокований. Зловмисник під час затримання чинив збройний опір і погрожував самогубством, розповів Крищенко. Суд унеможливив перепродаж землі під сквером Небесної Сотні, задовольнивши клопотання прокуратури та міськадміністрації. Про це заявив керівник апарату КМДА Володимир Бондаренко. Він нагадав, що з 2007 року цю землю кілька разів перепродавали. Нагадаю, сквер Небесної Сотні на вулиці Михайлівській власними зусиллями облаштували місцеві мешканці та волонтери. Уже кілька років вони борються проти забудови цього місця. У січні мер Києва Віталій Кличко доручив створити спільну робочу групу з активістів і представників столичної влади, аби повернути до комунальної власності ділянку та зберегти сквер. Жителі вулиці Басейної пішли війною проти незаконної, на їхню думку, прибудови. Вже понад рік вони вимагали прибрати терасу кафе, яка примостилася на фасаді їхнього будинку, заважаючи нормально рухатися вулицею. Терпець остаточно обірвався, коли під терасою близько двох тижнів тому сталася аварія на водогоні. Однак енергетики не змогли дістатися пошкодженої ділянки. Не дочекавшись техніки і демонтажників, напередодні люди винесли мішки з піском і перекрили одну смугу руху на вулиці Басейні. І лише коли комунальники почали розбирати прибудови, місцеві жителі звільнили дорогу. Водночас із бригадою демонтажників почали роботи і працівники «Київенерго». Тутешні активісти запевняють, боротимуться за те, аби і сусідню терасу також прибрали. Вони почали вести свою діяльність і будувати терасу, не згодовуючи з жителями дому. Тому що дом старий, він не призначений для функціонування пункту общественного питання. Эти тараканы, вытяжки, они очень усложняют жизнь жильцам. Больше того, отношение хозяев этих заведений к жителям было абсолютно хамским и непонятным. На диалог абсолютно никаким образом не складывался. Уже кілька років, як благоустрій більшості столичних підземних переходів передали 5 інвесторам. Натомість вони отримують право здійснювати там підприємницьку діяльність. Але в КМДА ставлять під сумнів, чи справді в ремонти переходів вкладається обумовлена сума. Інвесторів підозрюють у завищенні витрат. Попередні перевірки показали, інвестор звітує про те, що виділив одну суму, але фактичні витрати майже удвічі менші, говорять в КМДА. А самі документи заповнені неналежним чином. Узгодити усю документацію та остаточно визначити форму звітності міська влада та інвестори домовилися в двотижневий термін. Основні такі завищення – це в два рази дорожче коштує щебенева суміш, пісок в 13 разів дорожчий. Перехід вулиця Маяковська, вулиця Данкевича, виявлено завищення всього 202 тисячі, 47% від вартості виконаних робіт. Основне завищення – це, я так розумію, завищено заробітну плату. Раніше інвестор підтверджував свою інвестицію лише тим, що інформував, що я такий-то вніс в ремонт такого-то переходу таку суму і все. На сьогодні ми кажемо, що цього нам недостатньо. Нам необхідно додаткові документи, що саме, в якій кількості, з якою якістю і за якою ціною ви зробили. Якщо інвестор не погоджується з державними будівельними нормами, якщо не погоджується з вимогами Київської міської державної адміністрації, то, будь ласка, він може проінвестувати грошима, а роботи виконують наші будівельні організації у складі КМДА. У 20 вагонах на Коренійсько-Червоноармійській лінії метро запрацював Wi-Fi. Про це у Facebook повідомляє компанія, яка виграла тендер
на будівництво бездротової мережі в метрополітені. На даний момент Wi-Fi розгорнуто на станціях метро «Олімпійська», площі Льва Толстого, Майдан Незалежності, Хрещатик, Театральна, Золоті Ворота та Кловська. Незабаром очікується Wi-Fi покриття на усіх станціях та у вагонах київського метрополітену, підсумували у компанії. Як відомо, у грудні 2014 року КМДА підписала інвестиційний договір на будівництво бездротової мережі у столичній підземці. Загальна вартість проєкту – 100 мільйонів гривень. У музеї історії Києва відбулась прем'єра першого у світі віртуального інтерактивного музею Чорнобиля. Місто-привид – світова прем'єра подорожі. Використання сучасних технологій дозволить донести інформацію про аварію на ЧАЕС до молодого покоління, яке знає про трагедію тільки з розповідей, говорять розробники інноваційного проєкту. Усі охочі відвідати Чорнобиль, не покидаючи Києва, матимуть таку можливість аж до 10 травня. Вхід на виставку безкоштовний. Те місто, ті села, в яких колись вирувало життя, але які, на жаль, сьогодні є втраченими, на жаль, для України і взагалі для світу. Тому дуже важливо, що сьогодні завдяки саме сучасним технологіям створюється можливість віртуально відвідати зону відчуження і власними очима побачити, до чого призводять такі трагедії. У мене це все. З новини наступний випуск свіжої інформації від СТН. Не пропустіть рівно о 8. Ну а далі цікавим та корисним уже готові ділитися Влади Настя. Доброго ранку, Юль. Доброго ранку. Ми точно не пропустимо твій випуск о 8 і задоволення будемо тебе чекати, адже знаємо, що завжди ти будеш з добіркою свіжої цікавої інформації, тож не будемо тебе затримувати, а зустрінемося за годинку. Триматиму руку на пульсі подій, тож побачимось. Дійсно, з Юлечкою Боднар побачимося вже менше, аніж за 60 хвилин. Ну, а ми ж з Владом тим часом будемо розпочинати наш ранок по-київськи. Ранок середи, 27 квітня. До речі, Владу, цікаво було б дізнатися, ось чим займаються наші телеглядачі у той час, коли вмикають ранок. Ти маєш якісь варіанти? І чи ніколи ти над цим не задумувався? Вони вмикають, коли ще там лежать у ліжку, коли готують сніданок, вмикають і йдуть чистити зуби, не знаю. Я думаю, що в кожного це по-різному. Можливо, хтось там прокидається трішки раніше і вже трішки хтось, можливо, дійсно бадьорий, там готує сніданочок собі, а можливо, дійсно хтось щойно тільки прокинувся, лежить в ліжечку і вімкнув телеканал «Київ». Можливо, що хтось займається ранковою гімнастикою або взагалі гімнастикою для обличчя. Уявляєш, існує і така. Одна із найпопулярніших вправ цієї гімнастики – це висунутий язик, і вона чудово тренує м'язи нашого обличчя. Ну, ти будеш здивована, але такою гімнастикою займаються і коти, зокрема, ось цей пухнастик. Смішний котик вже став зіркою мережі. До речі, так він реагує на один звук. Друзі, наші менші не припиняють щодня нас дивувати, а наші невтомні редактори ні на мить не зупиняються у пошуку свіжої інформації. Таку маємо вже за мить. Отже, Чорнобильська зона стане заповідником. Указ про створення радіаційно-екологічної біосферної зони підписав президент України Петро Порошенко. На сайті глави держави повідомляється, що новостворений заповідник стане однією з найбільших природоохоронних установ України. Загальна площа його становитиме 227 тисяч гектарів. Він розташований на території Іванківського і Поліського районів Київської області в межах зони відчуження і зони обов'язкового відселення. У повідомленні також йдеться, що створення заповідника стало першим важливим кроком на шляху відродження територій, що зазнали радіоактивного забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи. І переходимо до новин столичних. Суд унеможливив перепродаж землі під сквером Небесної Сотні. Про це повідомив керівник апарату КМДА Володимир Бондаренко. Він нагадав, що з 2007 року цю землю кілька разів перепродавали, але нині позиція міста чітка. Жодного будівництва у сквері не буде. Як відомо, сквер власними зусиллями облаштували місцеві мешканці та волонтери. Кілька років вони борються проти забудови цього місця. У січні цього року київський міський голова Віталій Кличко доручив створити спільну робочу групу з активістів і представників столичної влади з метою повернути до комунальної власності земельну ділянку, на якій планували звести готель та зберегти сквер.